заява секретаря Данілова про те, що диспаливо заводу Марченко тире Медведчука заправляли танки в Ордло. Як ви ставитесь до цієї? На превеликий жаль, 7-й рік війни у нас досі немає закону про колаборантство. Яким чином ви це знаєте? Відповідно, це ж всі провадження, тобто всі платіжки, документи. Ну як? Ухваліть закон, як покарати ви зараз можете? За державну зраду? 111 стаття Служби безпеки України? Вони що, не знали цього? От як? Яким чином ви сьогодні це можете зробити? Чому ви досі не хочете ухвалити цього закону, щоб покарати цих людей? Говорити на, вибачайте, на медіа, пускати пилюку? Будь ласка, заарештуйте активи і людину. Активи, які було збагачено через вбивство українських вояків. Будь ласка, покажіть, на якій основі це можете зробити. Поки що, на превеликий жаль, це тільки димова завіса. І з того часу жодних санкцій до цих людей не застосовувалися. За те, що вони літали в Москву, за те, що вони спокійно собі спілкуються з країною-агресором, з найвищих ешелонах влади, за те, що вони проводять ту політику, яку ми досі не знаємо. Тобто колаборант чистої води, і ви зараз тільки про це говорите. А як ви судити його будете? Оце є найбільша проблема. Тобто слова зараз вже не грають. Будь ласка, дія, яка називається закон про колаборантство і стаття, яка має забезпечити кримінальне переслідування цих людей.